Рисовали от на лісі. А в тебе тільки що я... Ну покажіть машинний лист. Я мав тільки своєму перевіряючому, своєму начальству показати свою машину. Ну, покажіть машину. Для перевірки вам. Ну ви нам пред'явили, що ми по вашому маршруту малюємо. Право перевірки. Ви нам сказали, що ми на вашому маршрутному листі зараз малюємо. Покажіть машинний лист. Так, ви не на маршрутному листі маємо. Я за ліс вас нічого. Я говорю, щоб ви нам показали. На пам'ятку знімаєте? Я на пам'ять кончу не нарисував. Покажіть, будь ласка, де намальовував. Ми щось... вам не запрещаємо чи стоять, просто на пам'ятку не рисуємо. Ми його використовуємо. Ви поклали аркуш на пам'ятник? Так, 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 і малювали на папері. Кладіть аркуш на пам'ятник і рисуйте, малюйте. Кидіть нам по маршруту своєму. Ні, просто щоб пам'ятник. Вони пам'ятник не малюють. Ну, ми подошли. Хорошо, дякуємо. Ми подивимося, щоб там все було гаразд.